На даний момент я головний сержант кулеметного взводу роти вогневої підтримки. Ну, коли почалася війна, я знаходився на службі, департамент виконання покарань. Вранці хлопці передали, що війна, по радіостанціях передали війна, бачили ракети в небі. Зразу була паніка, переживання, зразу почав набирати дружину, батьків. Тобто, неізвісність така, що буде далі, ніхто не знав. Потім пішов до воєнкомату, написав рапорт, звільнився з роботи, написав рапорт. Сходив в військкомат, не чекав повістки, поїхав в воєнкомат. Прийшов медкомісію, дали на вибір танкові війська, піхота. Ну, який з мене танкіст буде? Так. Вибрав піхотинців. Попав, так попав в доблесну 72-ю бригаду. Ну, перші місяці ми були там, ну, по нас стріляли, ми стріляли. Такого не було. Впевненість, вже коли був перший день штурму, у нас почався штурм. Побачили колона танків, бронетехніки йде на нас, спішується піхота. Відкрили вогонь. Хлопці всі впевнені були в собі, хоча для нас це все було, ми були, будемо так казати, не обстріляні. Всіх це був перший бій. І хлопці молодці справилися з відчуттям страху, дали достойну відсіч. Вже ввечері, да, ввечері, вже коли там, після п'ятої-шостої спроби штурму, вечором вже було таке затишшя, вже кожен сидів, ніхто ні з ким не розмовляв, кожен просто переживав, що як так, я залишився живий. Через таке пройти за день, і я залишився живий. О. На другий день вже було, да, вже було страшно, тому що ти вже розумів, що буде далі. Що. З кожним днем все бачили, що в нас вийшло краще, краще. Кожен день більше техніки, більше противника уніштожали. Приходить молоде поповнення, вчимо їх, навчаємо. Люди вчаться, стараються, виїжджаємо на полігони. Тобто підготовлюємо людей і морально, і фізично. У мене батько, я із сім'ї військовослужбовців, батько військовий, брат військовий, я військовий. Тобто донька також хоче поступати, от їй 18, хоче поступати також до військового вузу. Думаємо, вже підпишемо контракт якийсь ще, так як я мобілізований. Так. Зараз основна перемога. Та паніка у всіх була. Всіх, ну, кого я так, кого збоку не бачив, кого не побачив, да, це саме елементарне. Чому мені повезло, бо я вже зі зброї був. Поки всі почали зброю отримувати, це такий, ну, двіж почався, кіпіш такий трохи. Непонятно, що, куди, як. Ну, якби в такій обстановці, якби були там в АТО, там, якби сказати, ну, такого, якби масштабного ніхто ніколи не зазнавав. Вибухи, все літає, все непонятно, що. Але потім все стабілізувалось, побачили, от як ми зайняли на Новопетрівцях оборону, ну, Суворота не була тоді повністю укомплектована. Це вже потім почали хлопці мобілізовані підходити і всі решта. І, тобто ТРО ще почало підступати, тобто вже ми побачили, що ми не одні. Бо така горстка людей була не дуже велика, але потім, ну, якби, почали до цього привикати. Не то, що привикати, а влились, якби сказати, течію і почали вже діяти від тих обставин, які на нас поступали. І поступово виконували свої задачі, там, переходили, я ж кажу, там більше на Мощун тоді перейшла. Більші битви там події були, якби вони лізли, там теж, ну, взагалі жесть там, капітально. І, я ж кажу, тоді перекинули на Гостомель, там ми вже доставили, поки вони повністю не відійшли від Києва. Ну, це перші такі враження. Ну, я думаю, воно у всіх так, паніка спочатку, а потім вже, якби, звикаєш до всього. Солдат – це така людина, що до всього звикає. Всі постійно самовдосконалюються, що командир від це потребує, і в принципі це воно так потрібно. Я рахую, що кожному підрозділі це потрібно, щоб робили. Не так, що о, все, прийшов знаряда, там, в свободне время, там, відкрили ті соціальні мережі, і це взагалі зло, я рахую. І все, то залипнуть в тому телефоні. І, ні, треба якось це вдосконалювати, треба вчитися, щоб не було таких ситуацій, що там є на позиції зброя,
а вони не вміють з неї стріляти, там, допустим, РПГ. Там. У нас візьміть любого бійця, він зараз стріляє з любої зброї, яка є на позиції, яка вона там стоїть стаціонарно. Тобто, що з покемона стріляє, що з РПГ, що з енлава навіть того самого. Тобто, кожен другий взаємозаміняємо людину. От чому великі плюси. Це все добивався як і наш командир підрозділу, так і самовзводники стараються. І постійно ми ці навички, як би сказати, поліпшуємо. Чому 72-га? Бо командири більш, як би сказати, лояльно ставляться. Я беру на предметі розгляду свого підрозділу. Я прийшов в 72-го, я ж не був у піхоті, я був зв'язківцем взагалі. Тоді в мене кум перейшов, а він став в мотопіхоту, він перейшов іменно саме в піхоту. І я пішов за ним, і чому іменно пішов? Тому що там був командир підрозділу, дуже хороший командир, скажу так. Тобто він тягнеться за людьми, і щоб основна його задача, це як він сам говорить, і це дійсно видно його роботу, що він в першу чергу це забезпечити життя бійця, а не так кинути там сугубо. Там, я сказав задачу виконати, там не хвилює, як ви її зробите. Тобто він думає над забезпеченням як цього всього процесу, як це зробити, як правильно, коли вийти там на позицію, як треба там окопатися. Він все це керує, і все це доволі таке грамотно і дієво. Сама слава за неї вже говорить. Ми вже показали, що ми можемо під Києвом, і до цього вже не раз бої були, і в 2014 році, як Маріуполь звільняли, ну, проходили, то ж наша там все відео, навірно, в Україні бачили, як Беха пролітає, той блокпост і все це. Тобто, як би сказати, таке доволі наслідіє великих бригад. Ну, і я вважаю, що це дуже велика пошана, що там дійсно зараз служу. Це моя точка зору, тому всі, хто там не задіяний, нас таких багато, ласкаво просимо. Дуже важкий період в тому плані, що почався дуже такий масштабний наступ на нашому, на всьому вугледарському напрямку. Абсолютно на всьому. І рівно по часам почалося 24 січня, 6 ранку. Ну, тупо в лоб почали штурмувати всі позиції на всьому напрямку. Абсолютно і на віреному нами напрямку був штурм, і по бокам. Вони намагалися пройти скрізь, де тільки можна. Ну, в таких боях я дійсно ще не участвував, але там кожен день, це з 24 січня, десь до кінця лютого, вони пробували, навала кожен раз. Нова, з новими силами. Були випадки, я ж кажу, Беха просто пролітала позицію, ну, вона на великій швидкості заходила. Вони тупо спішували солдат під наші стволи, вони навіть не бачили, куди вони приїхали, просто-напросто. От спішилась піхота, а ми вже їх чекаємо. Там Меха, мабуть, вже втікав, а наші стали тільки їх тупо порозстрілювали і все. У них як такої тактики я не бачу, там, щоб там була, щоб там щось подумали, там якось ще артою отработати, дивляться, ага, на позиціях хтось є, там ще додатись, якось такого. Вони тупо, да, обстрілювали арта, там танчики, це все, мінометні обстріли були, але і йшли, вони постійно йшли. Тобто там, я не знаю, як це переминути, там перший, другий день бою нам дали інформацію, що за другий день бою, там, це ще вечора не було, більше 90 рил вже їх, як би сказати, не було в живих. А тобто вони далі йшли, це, тобто їх треба переступати, і вони навіть не отягували своїх ні 200-х, ні 300-х, це там трохи питалися вже під кінець, кого робити. Кожен крок, кожен день якби нас наближає до перемоги, але хотілося, щоб це до кожного бійця дійшло, що там піхота – це завжди копай. Я хочу, щоб ці слова завжди дійшли до тих бійців, коли як штурми закінчились, ну, потрібно відновлювати позиції, потрібно копати нові позиції, потрібно якби укріплюватись, потрібно все це. Наш підрозділ з цим справляється. Я так хочу, щоб і решта так само підрозділів, які там і на нашому, і не на нашому напрямку були. Тобто, ну, трошки дивитися, як другі підрозділи там інколи розслаблюються. Оце трошки, ну, цей розслабон на добро не веде. Всім раджу, лопата – це лучший друг піхоти, і окопатися як максимально глибоко, як тільки можна. Ну, кажуть, що артилерія – це боги війни, а я б сказав, що піхота – це боги війни. Тому що не одна зірка, як би там розказувала за піхоту, я це на своєму хребту проніс. Ну, тобто піхота, я, на мою думку, все не хвалю, ну, це наше все, це ці хлопці, які стоять, які першими приймають бій. На даний момент, я думаю, що це піхота – наше все. Я
не хочу там сказати, що другі війська там все це. Ну, я думаю, що вона більше, як би сказати, потерпає від цих всіх бід в плані цієї, в плані їхньої арти, в плані їхньої всього. Бо якщо не можуть там, вони не можуть зачепити нашу там, допустимо, арту знайти чи ще щось такого плану, то вони що роблять? Вони щемлять наш передній край. А на передньому краї хто стоїть? Ну, знову вертаємося піхота. Думаю, кожен тут за своєю сім'єю, навіть якщо її немає, у кожного є батько, матір. У кожного є свої предки, які тут були і жили. От я особисто, ну, і за сім'ї, і батьки, і сестра. І якби я українець, як це? Прийшов якийсь сусід, буде мій город лізти, і тобто буде казати, як мені жити? Ні, такого не буде. Це якби, хай він там в себе, вони там вирішують, вони все в порядок не можуть навести, вони щось тут хочуть доказати нам, що як потрібно жити. Ні, це неправильно. Перемога для мене, я ж кажу, коли ні одного рашиста тут не буде на цій землі, їх взагалі переселити, я б взагалі на другу планету, їх на Марс би загнав би десь, не знаю, хай там розмножаються десь у вакуумі. І, напевно, як і кажуть всі там, на території 91-го року, будемо казати по книжкам, ну так, да, Крим повернути, щоб це. Ну, для мене особисто перемога, коли вже не буде цей вибух і цей стрілкотні, не буде цих червоних кодів там різних цих, я просто буду вдома, в мене просто буде донька на колінах сидіти і просто буду пити чай у спокійній обстановці. Все, я більше нічого не хочу. Позивний мій мажор, посада моя головний сержант взводу. До повномасштабного вторгнення я був звичайним працівником Кукурудзяного національного заводу. Особовий склад набраний з цивільного населення. Це все цивільні люди, які прибули до Збройних сил. Їх треба всьому вчити. Всьому вчити. Я так само вчився, я нічого не знав. Все прийшло з практикою. Так само і людям треба розказувати, показувати, щоб з них щось було. Перший бій, коли я ще не знав нічого, ну, так, вмію стріляти з автомата, і на цьому все. Ні свист снарядів, ні свист мін. Це коли ми стояли на обороні Києва і поїхали в Мощун. Пішли займати свою оборону. Тоїзд до під**у було десь метрів 100. Вони бігали, ми там перестрілювались. Підтяглися бійці інших підрозділів. Ми підпорядковувались їм. Ну і так, опита ніякого немає, свист мін перший раз чую, танки якісь, цей, і це перший бій піхотний був, коли вони приїхали на техніці, спішилися і зав'язався бій. Ну, нас врятувало те, що ми стояли в лісі, в кущах, і нас не було видно. Ми почали перестрілюватися, це був вже, певно, третій день. Коли ми зустрілися з піхотою ось обличчя до обличчя, ми думали все, тому що в них техніка, а ми піхота з автоматами і одним кулеметом. Що робить? Довелося зустрілюватися. А вони пруть як м'ясо. Вони просто пруть напролом, питаються змішати нас з землею просто. Тактика виженої землі. Ну, а ми ж, наша, ми піхота, наше діло закопатися поглибше, щоб не допустити, щоб нас змішали з цією землею. Щоб ми могли піднятися з окопів і вразити противника. Ну, потім їх вийшло дуже багато, а в нас не було чим відбиватись. Ми відкатилися, ми робили це поночі, якісь там хлопці з ТРО, які взагалі не зрозуміло, що там робили. Ми якось натрапили на них, і вони легковими машинами нас перевозили, оцю кількість взвод. Нас просто возили легковими машинами вже в Київ. Так, була відносно весела історія, коли ці підрозділи заїхали нам в тил. І цього ніхто не сказав. Ми думаємо, що це катаються наші хлопці, які нам допомагали. Ну, як оказалось, коли ми вискочили подивитися, хто, нам по нам відкрили вогонь. Вони спішились, засіли від нас в 20 метрах. Ми з ними перестрілювалися доволі тривалий час. Мабуть, хвилин 40 ми з ними перестрілювалися. Вони приїхали як до себе додому, з усім прям. І коли ми почали кричати їм «здавайтесь, під**», вони почали кричати нам «здавайтесь, ви, під**». І виглядає з окопа морда отакенна, просто з отакенною бородою, з автоматом, і це кричить на ламаному російському, ну, кадировці, коротше.
Ну, йому не пощастило, він далеко не втік. Ну, для тих, хто рахує, що вони не народжені для війни, яке я чув не один раз, ну, то ніхто не народжений для війни. Ну, але хлопці хай готуються, тому що ми не вічні. І це стосуватиметься кожного, і однозначно доведеться йти. Доведеться йти, тому що, попри всі позитивні новини, ми несемо втрати. Ми несемо втрати, і ці втрати треба поповнювати. Треба комусь воювати. Нині я головний сержант мінометного взводу, звання сержант, позивної «Койот». Конкретно мы выкупили, что уже начинается, когда Россия объявила бесполетную зону. Это где-то в 2 ночи или в час ночи. Ну, единственная мысль была, что нужно выставиться, отстрелять хотя бы две ракеты, уничтожить 1-2 танка, а дальше будь как будет. Но первый бой, не сказал бы боем, это Мощун. Просто, ну, у меня была простая задача не допустить в случае прорыва бронетехники, то есть держать оборону. Гасили нас градами, минами. То есть задача была держаться, в случае вылетания бронетехники ее уничтожать. Но бронетехника так и не прошла, ее удалось удержать в населенном пункте Мощун. Да, это была 155-я бригада морской пехоты, ту, что развальцевали тогда под Киевом, развальцевал первый батальон и уже їхні там по полудобитки, недобитки вже гасили ми зимою. Наша бригада їх 3 рази уничтожала. Що зараз вони вмирають від артилерії, що тоді. Просто на даний момент в цьому зимньому штурмі кількістю бронетехніки і піхоти, тому що приблизно на кожен ВОП йшов до батальйону численності личного составу бронетехніки. Сейчас наблюдал это в новостях, когда лежал в госпитале по поводу этих штурмов, что просто техника едет на мясо, типа на них едут москали на мясо, вбиться вглубь нашей обороны. Но у них не получилось, потому что если бы они собрали слишком большую группировку, одновременно отправили вдоль этих посадок, их бы развальцевала наша артиллерия. А слишком мало, то справлялись пехотинцы с гранатометами и противотанкисты с ПТРК. Это физическое уничтожение москаля на территории Украины, демилитаризация России, и основное — это уничтожение москаля в голове наших людей. Ну, тут каждому свое, контракт сведомый выбор кожных, типа кращих, то тут каждый пускай решает, что ему надо.